Рівняти, аж да? Два хами. Це крутий. Блять, то все, все, Америка підтягує свої війська. Це, блять, буде якась херня, я вам говорю. Да, так я ж говорю, таке начало. Це вже навіть не шутки, мені здається. Угу. Тепер... Это типа миротворческие... Блять, вы подивите, сколько их едет, это пиздец. Я видос снимаю. Я в шоке. Их же десь 50 штук. Да не, меньше. Хотя там их едет. Ну, сюда едем, а что хоть... Мы будем так до завтра чекать, мне здесь их дуже много. Мама родная. Короче, то что-то такое печальное. Меня так вот, не дуже радует все. Якщо Америка нам дає їх стільки, ну, то не просто так не дає. Подивіться, скільки їх там їде.